англійській прем'єр-лізі. Евертон грає з Манчестер Сіті, і Евертон, який достатньо стабільно без Девіда Моєса увесь сезон проводить і п'яте-шосте місце тримає, бореться із Тоттенхемом. Шанси у цієї команди залишаються навіть на те, щоб потрапити за два ці останні тури у зону Ліги Чемпіонів. Але ж суперник Манчестер Сіті, який має ще гру в запасі, плюс реально разом з Ліверпулем і Челсі б'ється за чемпіонство. Тому от якраз ця головна заруба у 37-му турі, вона, напевно, і є найголовнішою у звітному турі. Спрогнозувати щось у цьому поєдинку насправді дуже важко, але зважаючи на те, що Евертон навіть і за Девіда Моєса кінцівки сезону проводив не досить вдало, то все-таки більше схиляється до того, що буде мінімальна перемога Манчестер Сіті.